На жаль, під ударом сьогодні зранку опинилися Черкаси. Там під удар потрапила будівля готелю. Також сталася пожежа торгівельних павільйонів на ринку. Постраждало 7 осіб та 10 осіб евакуйовано. З-під завалів врятували одну особу. Ігор Табурець, голова Черкаської обласної державної адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас. Не можу назвати цей ранок добрим. Так, вітаю. Доброго здоров'я. Пане Ігоре, я так розумію, що та будівля, яку ми всі бачили на фото, яка дуже пошкоджена, це є будівля готелю. Так, так, це будівля цивільного об'єкту, готелю, де практично в тому числі і здавалися в оренду приміщення частково під цивільні офіси і частково проживали люди, як відповідно в цивільному об'єкті інфраструктури нашої цивільної. А у якому стані ця будівля після обстрілу? Десь орієнтовно в 5:40 ранку проліт ворожої ракети і влучання. Я так, за попередніми даними, внаслідок збиття маємо попадання бойової частини ракети саме в цю будівлю. Попередньо зруйновано нас з 2-го по 5-й поверхи. Наразі проводиться і рятувальна операція, і операція з ліквідації наслідків. Отримали щойно дозвіл від військових продовжувати роботи, не дивлячись на те, що у нас все ще триває повітряна тривога, оскільки, можливо, є інформація, що ще під завалами можуть бути люди. Наразі, як ви правильно зазначили, у нас врятовано 10 осіб з зазначеної будівлі, і 7 з них вже надана медична допомога, всі вони вже доставлені до нашої місцевої лікарні. Пане Ігоре, а що саме конкретно із постраждалими? В якому вони стані зараз? Серед постраждалих практично одна особа, чоловік, в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм, оскільки дуже-дуже потужний вибух був. Поряд також є руйнації вікон і балконних конструкцій в сусідніх будинках. Проте більше звернень щодо постраждалих поки не надходило. А скільки орієнтовно людей можуть ще залишатися під завалами? Орієнтовно, за попередньою інформацією, в будівлі могло перебувати до 23 осіб. Проте зараз адміністратор будівлі, яка теж знаходилася в цей момент в самій будівлі, вона теж, на жаль, доставлена в лікарню. Ми з'ясовуємо, скільки ще попередньо може бути, тобто декілька осіб ще можуть бути під завалом. Пане Таборець, коли ви зараз перебуваєте на місці цієї події, бачите цю зруйновану будівлю, про що ви думаєте? Які думки у вас виникають у зв'язку з таким відвертим тероризмом, до якого вдаються росіяни? Сьогодні надзвичайно потужна така масова ракетна атака. Не дивлячись на заходи, мирні заходи, які тривають і по лінії Організації Об'єднаних Націй, сьогодні абсолютно мирне життя в самих Черкасах. Очевидно, що ворог лютує і буде наносити удари по об'єктам критичної інфраструктури, але ж бачимо, що цивільні об'єкти не є виключенням. Як кажуть, в черкащан позиція міцна, ми будемо залишатися стійкими, ще більше будемо чинити супротив ворогу і докладати всіх зусиль для того, щоб перемогти. Дякуючи нашим силам протиповітряної оборони, решта в нас влучань не відбулося, тому будемо сподіватися, що цю рятувальну операцію ми теж проведемо успішно і за наслідками, звісно, будемо інформувати. Пане Ігоре, а скільки людей задіяно в рятувальній операції і про що говорять рятувальники? Наскільки вона може розтягнутися? Практично з огляду на ту масштаб руйнації будинку, операція може тривати до кінця цієї доби. Наразі в нас задіяно понад 30 рятувальників, декілька одиниць рятувальної техніки, автокрани. Працюють також і комунальні служби, які своєчасно повідключали і електрику, і інші комунікації. І також на чеку наші медики, які з самої першої хвилини практично були тут на зазначеному об'єкті.
Дякуємо вам за інформацію. Ігор Табурець, голова Черкаської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку. І він повідомив нам, що під завалами будівлі, де розміщувався готель та здавалося в оренду приміщення, можуть перебувати до 23 людей. Частину з них вже врятували, частина з них у лікарні з достатньо серйозними травмами, і рятувальна операція триває, може продовжуватися до кінця нинішньої доби.